Якщо на вас повісили робити графік чергувань, і при цьому не залишили попередніх графіків, а ви не знаєте, як розставити людей у довільному порядку, це відео для вас. Для перемішування даних у стовпчиках або рядках існує формула. Rand. Вводимо її і обов'язково закриваємо дужки. Протягуємо по всіх рядках, які треба перемішати. Ця формула присвоює клітинкам випадкове число від 0 до 1. Далі виділяємо цей стовпчик і те, що нам треба перемішати. Та сортуємо за стовпчиком із випадковими числами. Досвідчені користувачі спитають, чому я не використовую формулу, Rand between. а я вам зараз покажу. Вона не присвоює унікальні числа. Так, існують інші формули, але, на мою думку, через простий Rand набагато швидше і простіше. Сідає сонечко за гай, телепузики кажуть «бувай».